Вітіскоп. Ми втратили стадіон в Ялті, в Алушті. Особливо, що стосується стадіону в Ялті, там були достатньо серйозні гроші, вкладені Міністерством спорту, Федерацією легкої атлетики України. І зараз, на жаль, і це була наша основна база підготовки в період з жовтня по квітень. Ми проводили там значну частину зборів, проводили там певну кількість змагань, ми проводили там два Кубки Європи. Тобто для нас це таке дуже важливе було місце і з точки зору місця проведення змагань, і з точки зору вже традицій легкої атлетики. Ми втратили зараз можливість використання суперсучасної бази в Донецьку. І тому в цьому році ми опинилися перед проблемою, що нам, ну, на жаль, взагалі нема де провести навіть національний чемпіонат. Нам вдалося вирішити питання про повернення легкої атлетики на національний спортивний комплекс «Олімпійський». Тут треба відзначити, що і адміністрація спортивного комплексу, і керівництво міністерства пішли на зустріч. Ми знайшли необхідні компроміси, і легка атлетика повернулася на цей спортивний, головний спортивний об'єкт України. І нам вдалося реалізувати такий інвестиційний проєкт в Кіровограді. Вітіскоп. Спортивне відео.